рунація таких споруд, вона або руйнується внаслідок хвилі переливу, або от закласти вибухівку в цю патерну, і фактично вона вибухнула зсередини. Ми говоримо про самі серйозні наслідки саме руйнування Каховської ГЕС. Ми маємо щось вирішувати з зрошенням сільськогосподарських земель, які використовуються інакше. Все просто засохне. Вигідного економічного рішення без створення водосховища не буде, навіть якщо ми будемо бурити там скважини, це не буде варіантом, який вирішить питання. Відпочинок на узбережжі Чорного моря в цьому році можна відмінювати. Це може бути для всіх країн, які знаходяться в Чорному морі. Зруйнувати балістичною ракетою Київську греблю неможливо. Про тих, хто рятує, і тих, кого рятують із Херсонської області, де окупанти підірвали греблю Каховської ГЕС. Про військових, волонтерів, екологів, про сім'ї, чиї будинки затопило. Також ми говоримо з екологами, які оцінюють світові масштаби цієї трагедії. Гість п'ятого випуску Сергій Поровський, голова комітету енергоефективності Асоціації професіоналів довкілля. Пане Сергію, давайте почнемо з того, що відбувалося з Каховським водосховищем з моменту окупації росіянами цієї території. Що відбувалося? Вони скидали воду, потім навпаки її збирали. Це було об'єктивно необхідно? По-перше, я хочу зазначити, чому я сьогодні з вами спілкуюся, окрім того, що я голова комітету з енергоефективності професійної асоціації екологів України і зараз це вже таких більш світових масштабів ця асоціація набула. Я також є за освітою інженером-гідротехніком, і в мене є ще міжнародна освіта саме по управлінню водними басейнами. Безпосередньо Masters of Science, який я отримав дуже давно, але я ніколи не думав, що всі ті знання, які прийдеться застосовувати для оцінки катастрофи таких масштабів, тому що будь-який гідротехнік розуміє, що руйнація такого об'єкту, вона є нечуваною катастрофою. І завжди там під час ще холодної там Карибської кризи всі розуміли, що всі приголовки тактичної ядерної зброї, вони якраз були націлені в першу чергу на гідротехнічні споруди першого класу капітальності, до яких саме відноситься Каховський гідроенергетичний комплекс. Щодо вашого питання, що відбулося з Каховським гідроенергетичним комплексом після його окупації? Відразу хочу сказати, що саме гідроенергетична частина, тобто ГЕС Каховська, вона не працювала. Не було виробітку електричної енергії в нашу енергосистему. Тобто ГЕС не працювала, а далі вони працювали над або спуском, або накопиченням води, і там було дуже багато небезпек, особливо ті небезпеки, які відбувалися восени 2022 року, коли, як і наш ОПУР повідомляли не один час, і сам президент про це казав, і були відповідно дані, вони саме почали закладання вибухівки в самі споруди. Для зрозумілості теж так, для чіткості, щоб всі розуміли, Каховський гідроенергетичний комплекс, він складається з дуже багатьох споруд. Одна з цих споруд – це безпосередньо гребля ГЕС, де знаходиться машинні зали та гідроагрегат. Ця споруда знаходиться по напірному фронту, тобто вода, коли тече, вона саме проходить через гідроагрегати. Це руслова гребля. Потім там є 16 прогонів водозливів, через які скидається надлишок води. Це теж капітальна залізобетонна споруда. Далі там є судноплавний шлюз та земляна гребля, перемички між судноплавним шлюзом та ГЕС. І є ще адміністративні будівлі, і далі в комплексі є ще водозабір. Тому далі ми, я впевнений, поговоримо, що безпосередньо відбулося, але те, як окупанти поводились з регулюванням води в самому водосховищі, воно в деякі моменти було небезпечно саме з точки зору того, що ми переживали, що якщо відбудеться катастрофа, то зона затоплення буде більше. Тобто, коли в тебе більше води у водосховищі, відповідно, тебе буде у разі катастрофи більше зона затоплення
нижньому Б'єфі. Але зрозуміло, чому вони то скидали воду, чи то накопичували? Ні, були якісь об'єктивні причини? Об'єктивних причин не було. Чи можна це пов'язати конкретно з моментом, коли вони закладали вибухівку? Наприклад, для цього потрібна нижча рівень води або вищий? Це... Ні, тому що вибухівка була закладена, і технічно нам це було зрозуміло відразу там 6-го числа, коли ми проаналізували рівень руйнування. Вибухівка мала бути закладена. Зараз це, до речі, підтверджують, і зараз є дані незалежних джерел інформації, які зафіксували вибухи. У нас є відеозапис отриманий, що дійсно це було в результаті вибухів. У нас є супутникові знімки, які показали, що це були вибухи. Але технічно ще 6-го числа за аналізом рівня руйнувань стало зрозуміло, що вибухівка мала бути закладена в трьох місцях. Перше – це гідроагрегати машинної зали ГЕС. Друге – це технічні галереї водозливу. І третє – це патерна. Це такий технічний термін. Це такий колодязь, оглядовий колодязь всередині земляної греблі. Бо, наприклад, земляну греблю неможливо було зруйнувати жодним іншим чином. Тобто навіть попадання ракет не зруйнувала б цю земляну греблю. Її можна було зруйнувати лише всередині. Руйнація таких споруд, вона особливо, якщо ми кажемо про цю земляну греблю або перемичку між садохідним шлюзом та ГЕС, вона або руйнується внаслідок хвилі переливу, і коли все змивається, цього не було. Або от вони придумали страшну штуку, як закласти вибухівку в цю патерну, і фактично вона вибухнула зсередини. Тобто версія про те, що дамбу прорвало через надто високий рівень води, вона не цінна. Неможливо. Якби дамбу прорвало, ну, по-перше, клас капітальності, вони там взагалі, ця російська пропаганда, наприклад, моє бажання прояснити цю ситуацію взагалі базувалося на тому, що там були такі версії, що наші ЗСУ зі ствольної зброї стріляли по будівлі ГЕС, від цього вона тріснула. Я хочу сказати, що клас капітальності таких споруд розрахований на неодноразове попадання ракети прямо, конкретно. Угу. Тобто навіть якщо було б два попадання, наприклад, в один прогін водозливу, то зруйнувався би тільки один прогін водозливу. Або частина греблі ГЕС, одна частина. Ми мали руйнацію по всьому напірному фронту. Це 16 прогінів водозливу, це земляна гребля і це ГЕС. Якби був такий варіант, що, не дай Бог, залізобетонні конструкції не витримали, то процес їх руйнації і переливу саме водосховища, він був би зовсім інший. З технічної точки це все дуже однозначно. Тобто всі ці спекулятивні теорії, що там ця дамба, навіть неправильно казати дамба, тому що дамба – це захисна споруда, а ми кажемо про греблю. Це дуже капітальні напірні споруди, які створені на 400 років з запасом міцності і з усім. Тобто руйнація такої капітальної споруди, яка, до речі, до окупації також проходила всі стрес-тести, вона не є можливою. Вже була інформація, що для стабілізації ситуації можуть змінити режим роботи водосховищ вище по Дніпру. Що це мається на увазі? Це мається на увазі, що із-за того, що відбулася ця катастрофа, відбувається повне спорожнення водосховища Каховського, яке насправді було, все ж таки, наскільки я пам'ятаю, найбільшим в Україні і 48-м водосховищем за своїми розмірами у світі. Вся ця вода стикає вниз. Тобто водосховище, коли спорожнюється, воно затоплює території вниз за течією, як ми кажемо, в нижньому Б'єфі. І для того, щоб ця зона затоплення була меншою, було відразу прийнято рішення про перекриття, тобто не скидання води іншими гідротехнічними спорудами в каскаді. Тому що Каховський гідроенергетичний комплекс, він є кінцевим в каскаді ГЕС по Дніпру.
І такі... ну, тобто ми говоримо про інші водосховища, які є вище по да, вище потечею. Вони просто почали акумулювати більше води, щоб її не скидати, щоб не збільшувати зону затоплення внизу. Я правильно розумію, що рівень там цих сховищ і річки Дніпра вища може трошечки підвищитись? Він може, абсолютно правильно, там рівень водосховищ буде трошки підвищено для того, щоб не допустити більших зон затоплення внизу за зруйнованою Каховською греблею. А це може призвести до якихось підтоплень вище по Дніпру? Ні, тому що в нас багато гідротехнічних споруд, і в нас зараз нема жодних паводків, це не весна, це не осінь, коли виникають сезонні паводки, в нас паводків немає, і ніяких проблем вище за течією це не спричинить. Чи потрібна нова дамба? І якщо її не будувати, на що це може вплинути? Дивіться, тут ми говоримо про самі серйозні наслідки саморуйнування Каховського гідроенергетичного комплексу Каховської ГЕС. Вона слугувала насамперед для забезпечення водозабору. Тобто забезпечення водопостачання. Водопостачання було для населених пунктів, які отримували воду саме з водосховища, і на іригацію. Це Каховська іригаційна система і Північно-Кримський канал, які безпосередньо живуть з цього водосховища. Зараз водопостачання неможливе. В обидві ці системи неможливе. Потім, що означає спорожніння самого водосховища? Це означає, що рівень ґрунтових вод, який був пов'язаний з цим водосховищем, буде дуже сильно знижуватися. Це буде мати катастрофічні наслідки безпосередньо на сільськогосподарські культури та сільськогосподарську діяльність в дуже-дуже великому регіоні. Ці компоненти, вони найбільше. Тобто якщо так структуризувати, ми маємо 4 блоки проблем. Перший блок – це водопостачання. Він найголовніший в цій історії. Другий блок – це судноплавство. Весь каскад був спроектований таким чином, щоб забезпечити необхідні рівні води для судноплавства по Дніпру. Це потужний економічний блок і це надзвичайно важливо. Третій блок – це енергетичний компонент, це безпосередньо генерація електроенергії з ГЕС. І четвертий блок, він насправді не четвертий по значимості, а ну, просто четвертий. Я думаю, що по деяким моментам він найголовніший. Це вплив на екологію. По першому блоку я вже пояснив по водопостачанню. Без створення водосховища, нового водосховища, це буде колосальна проблема. В найближчий час кажуть, що водопостачання в Північно-Кримський канал буде припинено принаймні на рік. Ми маємо щось вирішувати з зрошенням сільськогосподарських земель, які використовуються, інакше все просто засохне. Вигідного економічного рішення без створення водосховища не буде. Навіть якщо ми будемо бурити там скважини і робити зрошення за рахунок напірних фронтів, так званих confined aquifers, зі скважиною ми будемо воду постачати. Це не буде дешевим і зручним, і дійсно варіантом, який вирішить питання. По судноплавству це теж дуже однозначно. Для забезпечення судноплавства по Дніпру нам необхідно буде створювати напірні споруди. Я б тут дійсно радив слідкувати за інформацією, яку подає «Укргідроенерго», тому що вони надзвичайно фахові в цьому питанні. Їхнє рішення, наскільки я зрозумів, вони зараз будуть працювати над забезпеченням водопостачання для населення насамперед, а потім вони мають рішення, що як тільки територія буде безпечна і звільнена, вони будуть поступово робити перемички для створення напору і часткового заповнення саме водосховища, яке було раніше Каховським. А далі вже буде рішення, чи буде відбудовуватись ГЕС, чи буде вона відбудовуватись так, як вона була, чи буде вона змінена, тому що насправді стосовно генерації саме електричної енергії,
то Каховська ГЕС вже не відповідала тим можливостям, які насправді були створені. Там могла бути розміщена ГЕС більшої потужності, ніж була Каховська. А які наслідки для всього світу мала ця катастрофа? Надзвичайні, тому що насамперед ми кажемо, що це буде мати саме надзвичайні наслідки для вироблення сільськогосподарської продукції в великих масштабах. І світ це відчує згодом, ми це відчуємо трошки швидше, але за нами це відчує світ. Потім треба розуміти, що означає сама катастрофа. Під час вибухів і під час руйнування гідроенергетичного комплексу було миттєве зараження води в Дніпрі технічною олією, яка використовувалася в гідроагрегатах ГЕС. Ми кажемо про 150 тонн технічної олії, яка була відразу попала у Дніпро, і ще 300 тонн, яка зберігалась, вона потім попала у Дніпро. Плюс до всього всі зони затоплення, все, що ви бачите, да? Ми навіть не можемо зараз оцінити. І ми зможемо це оцінити в найкращому випадку десь тільки через тижні-два. Вся зона затоплення, ви уявіть, це були машини, заправки, домогосподарства, хімічні об'єкти, об'єкти, які потенційно мають біологічну загрозу. Все воно попало в воду і все тече вниз до Чорного моря. Чорне море – це досить велика водойма, але питання в тому, що найближчим часом ми тільки зможемо оцінити рівень забруднення Чорного моря, і є певні загрози і певні ризики, що, наприклад, відпочинок на узбережжі Чорного моря в цьому році можна відміняти. Для тих людей… Для всіх країн на узбережжі? Так, це може бути для всіх країн, які знаходяться в Чорному. Ну, ми подивимось рівень забруднення і що насправді туди попало, але разом з тим, наскільки було повідомлення, що навіть частина вибухівки і частина вибухових предметів, вони відразу поплили по Чорному морю. Звісно, це буде більш небезпечно для самої України і для наших безпосередніх сусідів, таких як Болгарія, але також є ризики і застереження, що Туреччина, Також може саме узбережжя Туреччини, яке виходить до Чорного моря, також може не бути придатним для відпочинку. А далі в проливи і в Середземне море може щось потрапити? Чи це вже ні, я не впевнений. То я думаю, що ні, тому що дійсно є така ще біологічна здатність таких великих водних систем до самоочищення, і історично було багато таких прикладів, що навіть значні ураження небезпечними хімічними компонентами, великі водні системи, вони якось відновлювалися і переварювали це. Тут є ще інший момент, небезпечний також для нас, тому що ми маємо проаналізувати, як я вже казав, рівень падіння ґрунтових вод, тому що це може мати ефект пустелі. Ну, просто немає води, немає ґрунтової води, все починає вимирати. А потім це такий комплексний, як то кажуть, ланцюгова реакція. Це також сприяє до створенню таких вортексів або локальних вітрів, які починають сильно дути із-за того, що в тебе надзвичайно швидка катастрофічна зміна цього балансу самоводного по випаровуванню. І плюс до всього треба те, що аналізувати. Зараз дуже багато риби загинуло там. Це ж було велике водосховище. Там було багато риби. Вся ця риба зараз починає гнити і починається розповсюдження інфекцій, дуже неприємних речей. І є були ще відкладення, які були в цьому Каховському водосховищі. Також треба проаналізувати, тому що це все анаеробні процеси. Як тільки воно виходить назовні і попадає в повітря, це також може бути забруднюючим. Тепер давайте поговоримо про Київську дамбу, тому що це питання всіх турбує. Чи можна її зруйнувати балістичними ракетами? І якщо це раптом станеться, яка територія буде затоплена? Які наслідки? Дивіться. Чого нам готуватися? І до чого вже може готуватись, може вже потрібно готуватись? Дивіться, руйнування Київської, не дамби, а Київської ГЕС, гідроенергетичного комплексу, як ще правильніше сказати, це варіант набагато гірший, ніж навіть варіант з Каховським, тому що там є
багато складніших моментів. Наприклад, там весь цей мул і відкладення, вони ще з Чорнобиля. І якщо вони почнуть попадати в повітря, то там ну, зовсім інша проблема. Я навіть не беру там руйнація і затоплення населених пунктів Києва, які знаходяться вниз за течією. Але так, що все ж таки заспокоїти. Зруйнувати балістичною ракетою Київську греблю неможливо. Її можна пошкодити, якщо це буде не одна балістична ракета в одне місце. Її можна пошкодити, але не можна зруйнувати. Всі такі споруди проходили стрес-тести, ще починаючи з 2000 року. Найнебезпечнішим є тільки два варіанти. Божевільний варіант номер один – використання тактичної ядерної зброї. І божевільний варіант номер два – це закладання вибухівки, ну, за аналогією, всередині конструктивних елементів споруд напірного фронту. Так як ми контролюємо Київську ГЕС, закладання вибухівки не є можливим, а використання тактичної ядерної зброї, ну, в нас дійсно божевільний окупант, ми не можемо передбачити, але тут ми дуже розраховуємо наші сили ППО, які обіцяють, що вони будуть боронити цей об'єкт, і я сподіваюся, що їм це вдасться. Але, знову-таки, хочу застерегти, балістичною ракетою зруйнувати Київську греблю неможливо, навіть не одною. Тактичною ядерною зброєю можливо, це буде зовсім інша історія в світових масштабах. Руйнація такого об'єкту в світових масштабах теж буде мати зовсім іншу історію. Я сподіваюся, що цього ніколи-ніколи не відбудеться. Дякую вам дуже за відповіді. Віримо у ЗСУ. І з нами був Сергій Поровський, голова Комітету енергоефективності Асоціації професіоналів «Довкілля». Дякую вам дуже. Дякую. Гарного дня.